Українські ВМС до кінця 2023 року отримують новий військовий корабель. Будівництво фрегату вже розпочнуть у Туреччині, а добудують його у нас. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час урочистої промови у День військово-морських сил України. У короткостроковій перспективі наш флот поповниться протимінними кораблями, сучасними ракетними катерами. Успішним є рух щодо посилення нашої морської авіації. Ми очікуємо вже незабаром отримати сучасні та ефективні безпілотні літальні апарати «Байрактар». Українські екіпажі для них вже завершують підготовку в Турецькій Республіці. З нагоди святкування Дня ВМС відбувся спільний повітряний парад військової техніки України і НАТО. Спочатку над пляжем у бік морвокзалу прилетіли вертольоти Мі-14 та Мі-8 з державними прапорами, а за ними одесити у повітрі побачили Ан-26 і Су-25. Також відбувся парад надводної техніки. Крім українських кораблів, привітати зі святом приїхало чимало союзників. Зокрема, постійна військово-морська група НАТО, фрегати з Румунії, Італії, Туреччини та Великої Британії.